Можна пройти? Будь ласка, можна пройти? Я думаю, ще порядка одної хвилини, і ми запустимо сцену на центральному каналі. Якщо заміряти від повного наповнення Майдану, то люди стоять на проїжджій частині Хрещатика в повному заповненні, а на Майдані зі сторони стели порядка 40% наповнення поємності від максимально наповненого, як було на Новий рік. Це наш намет. На садись. Что козлы говорят? Ну, в эфир. Так, ребята, Андик сейчас попробует сделать чего-нибудь с основным стримом, так чтобы у вас продолжался рождественский вечер, а у нас все-таки возможность помочь дядьке Трубачу. Не факт, что он... Для тех, кто не в курсе, вот так вот приблизительно выглядит наша аппаратная. Вот тут одеялка, вот там вот проводочки. Здесь вот пульт сведения один и второй. А здесь ант. Ну, на. Посчитай.